Сьогодні на каналі Big Test одразу кілька національних прем'єр. Та ще яких? Усі від лідера ринку Toyota. Дивіться самі. Якщо про Ace та про Ace Verso вже знайомі українським покупцям і тепер знову доступні для замовлення, то ось це абсолютна новинка. Тому що про Ace City – це нова модель з комерційної лінійки Toyota. А про Ace City Verso – її пасажирське виконання. Саме з нього і розпочну. Вітаю, я Сергій Волощенко, і сьогодні у нас дійсно незвичайний тест, тому що ми презентуємо одразу 4 машини. Повинно бути цікаво. А для підприємців, яких серед моїх підписників дуже багато, ще й корисно. Поїхали! Сьогодні не буде замірів розгону швидкості 0-100 км на годину чи якихось динамічних проходжень віражів, тому що я спробую підійти до оцінки цього автомобіля не з точки зору драйвера, а з точки зору власника бізнеса, який підбирає собі надійних робочих конячок, в першу чергу враховуючи раціональні фактори. І з появою меншого комерційного автомобіля для багатьох стане зручним те, що тепер в парку можна обмежитися автомобілями одного бренду, але для різних цілей. Якщо слідкувати за автомобільними новинами, то у Toyota все дуже добре. За результатами 2020 року світове лідерство, успіхи в автоспорті, шалений попит на гібридні моделі, зростання продажів у Європі, де Toyota Yaris, до речі, визнали кращим автомобілем року. І на фоні цього Toyota вривається в комерційний сегмент. Насправді, око досвідченого автомобіліста впізнає в цій машині обриси французьких венів. Так, це правда, тому що Pro Ace City створено у співпраці з концерном PSA і випускається він на заводі в Іспанії, так само, як і в історії з більшим Pro Ace, який випускається на конвеєрі у Франції. Та Toyota декларує серйозну адаптацію до українських доріг у вигляді збільшеного кліренсу та вантажопідйомності, а також встановлення металевого захисту двигуна. Плюс в Україні імідж Toyota знаходиться на недосяжному для багатьох брендів рівні і має високу залишкову вартість, що просто гіпнотизує власників бізнесу, як і солідна гарантія та асистанс. Та про це детальніше потім. Спочатку про зовнішність. Pro Ace City коротший за Corolla, але вищий за будь-який кросовер марки. Мінівен наділили фірмовим стилем Toyota з вузькою решіткою радіатора, яка розходиться в боки від великої емблеми японської марки. Тобто в ньому легко впізнати Toyota. Pro Ace City, як і пасажирська версія, пропонується у стандартному чи подовженому варіанті із довжиною кузова 4,4 чи 4,7 метри. Pro Ace City Verso у стандартній комплектації має 5 сидінь, а у подовженій навіть 7 крісел. Можна отримати абсолютно рівну підлогу багажника, якщо легко скласти крісла другого ряду майже у підлогу, а задній ряд взагалі демонтувати. Відверто кажучи, ми навіть думали над тим, що така машина могла би стати для нас ідеальним камера-каром. Тому що через величезне скло задніх дверей, яке відчиняється окремо, зручно знімати машину, яка їде позаду. Так само класно це робити через сувні бокові двері. До величезного багажнику увійде вся техніка, необхідна нам навіть для складного фільмування. Та й вантажити все це легко завдяки величезному отвору багажника. Відчиняючись, його двері піднімаються на висоту 189 см. Серед плюсів цієї машини також зручний вхід і вихід через величезні, наче міжкімнатні двері і першокласна трансформація. Вантажна комплектація Pro Ace City може мати спереду або ж два окремих місця, або ж у версії Long – тримісний диван. При цьому в кузов автомобіля входить 3,3 кубометра, а в подовжену версію – навіть на куб більше. І в залежності від довжини кузова здатна взяти на борт від 850 до 920 кілограмів. Таким чином цей автомобіль демонструє найкращу в класі вантажопідйомність. І ще один рекорд сегменту досягається завдяки системі Smart Cargo, тобто складанню спинки крісла переднього пасажира. Тому до салону через отвір у захисній перегородці увійдуть вантажі довжиною в 340 см. Це один із небагатьох автомобілів у своєму класі, який здатен вмістити дві європалети. А бокові сувні двері полегшують доступ в салон на тісному паркінгу.
Citroen Pro A-City став першим автомобілем на моїй пам'яті, який за кількістю поличок та кишень задовольнить найвибагливішого покупця. В тому числі і завдяки дуже цікавим рішенням, таким як, наприклад, ось цей стіл, який розкладається із центральної секції спинки. Про S-City Verso оснащено так, що позаздрить більшість кросоверів. Є 8-дюймовий екран мультимедійної системи, який підтримує Apple CarPlay та Android Auto. Є камера заднього огляду з кутом 180 градусів, круїз-контроль, підігрів передніх крісел, розпізнавання знаків, система автоматичного дальнього світла. Все це зробить роботу водія комфортнішою. А от система утримування в межах смуги, так само як електроніка автоматичного гальмування із функцією розпізнавання пішоходів, дозволить уникнути аварій, що для бізнесу означатиме не втрачати кошти. Так само допоможе і система моніторингу втоми водія. Нарешті можна зазирнути і під капот. На вибір пропонуються 1,5-літрові дизелі потужністю 102 чи 130 кінських сил. Але коли клієнти бачать, з якими трансмісіями пропонуються ці мотори, у них виникає справжній шок. І мова не про базову механічну коробку передач на 5 швидкостей, а про 8-швидкісний автомат, який пропонується для версії на 130 кінських сил. І це в розвозному вені. Хоча бізнес більше оцінить те, що обидві версії екстремально економічні. І якщо машини з механічною коробкою передач складаються в середньому 4,4 літра на кожних 100 кілометрів, то версія із автоматом здатна спалювати лише 4,6 літра. Тобто на повному баку в 50 літрів можна проїхати до 1000 кілометрів і подолати шлях до Одеси та назад. Toyota все більше робить акцент на залишковій вартості машини. І це справжній козир марки. В Європі вже давно при купівлі авто вказують, скільки вона коштуватиме через 3 роки. Я вже їздив на таких мінівенах, і дизель на 130 сил дуже непогано тягне. Цікаво, що його темперамент майже не змінюється в залежності від завантаження. Компактні розміри дають свої переваги в трафіку. Єдине, що мені не дуже подобається, це завузькі дзеркала, які дають поганенький огляд в місті. Завдяки величезним дзеркалам з цим немає жодних проблем у моделі, до якої я зараз переходжу. Це про Ace, добре знайомий українцям вен. Це одна з найбільших Toyota. Заввишки та завширшки, як Land Cruiser 200, але яка здатна перевезти значно більше. І яка оселилася в гаражах багатьох українських компаній. Пасажирський фургон пропонується у 5 комплектаціях. Комбі, шаттл, комфорт, престиж та преміум. У середній чи довгій версії кузова на 7, 8 або ж 9 осіб. Навіть у короткій версії Pro Ace має 10 квадратних метрів площі. Тому топове виконання преміум дуже нагадує кабінет на колесах. Шкіряний салон має гарні можливості для трансформації. Складені крісла можна пересунути, сидіння другого ряду можна розвернути. Проти руху у них європейський пошив, зручні підлокітники. Їх навіть можна повністю демонтувати. Єдине, що це справа для міцних чоловіків. Додають комфорту і сувні бокові двері з електроприводом. В салоні пасажири оцінять складені столики, які приховано в спинках передніх крісел, і особливо VIP-стіл, який розкладається із боксу між сидіннями, а також функції підігріву та масажу в передніх кріслах. І якщо пасажирську версію я вже тестував, то вантажний Pro Ace Van мені до рук іще не потрапляв. Хоча, як і бізнес-шаттл, він пропонується в Україні середньою чи довгою версією кузова. Щоправда, у єдиній комплектації бізнес із тримісним салоном та системою Smart Cargo. Pro Ace Van – справжній перевізник. Об'єм його кузова варіюється від 5,8 кубічних метра у версії з середньою довжиною кузова до 6,6 кубічних метра у подовженого варіанту. При цьому незалежно від виконання Pro Ace Van здатен перевозити до 1390 кілограмів. Його комплектація заточена під бізнес-цілі. Вона включає тільки те, що треба для напруженої, але зручної експлуатації. Задні двері, які складаються з двох вертикальних половинок, відчиняються на 235 градусів, а на тісних парковках власники оцінять доступ до вантажу через сувні бокові двері. Пасажирський Pro Ace Verso першокласно оснащено. Є система контролю сліпих зон,
безключовий доступ та кнопка запуску двигуна, мультимедійна система із сенсорним 7-дюймовим дисплеєм та підтримкою функцій Apple CarPlay та Android Auto. Комплектація преміум має систему активної безпеки і вміє попереджати про загрозу зіткнення, має функцію автоматичного гальмування та розпізнавання пішоходів, адаптивний круїз-контроль, систему попередження про з'їзд зі смуги руху та автоматичне дальнє світло. Вантажний ProAce взуто у сталеві 16-дюймові колісні диски, які значно дешевші, ніж легкосплавні, і легше переносять розбиті дороги, на варті безпеки руху і збереження гуми. Є система інформування про низький тиск у шинах. В перелік обладнання входять протитуманні фари та аудіосистема. А для зручності водія, який багато часу проводить за кермом, є підтримка попереку і підлокітник водійського сидіння та круїз-контроль з обмежувачем швидкості. На розбитих дорогах розумієш, що кліренс тут наче у кросовера і становить 175 мм. Ще модель має пакет «Погані дороги», в рамках якого збільшено вантажопідйомність та встановлено металевий захист двигуна. Для пасажирського ProAce Van пропонують дволітровий дизель потужністю 150 сил та 370 ньютон-метрів чи 177 конячок та 400 ньютон-метрів, яких вистачає для двотонної машини. Важливо, що ProAce пропонується не тільки з механічною коробкою передач, але й з автоматом на 8 швидкостей, який суттєво полегшує процес керування 5-метровим авто. І якщо для шатла важливо мати багато комплектацію, то для бізнесу головне, що Van спалює зовсім небагато, вкладаючись в середньому у 6 літрів. І те, що така Toyota надійна і повільно втрачає свою вартість. Цікаво, що, незважаючи на комерційну специфіку, ProAce Van оснащується тим же мотором, що й пасажирська версія. Це найпотужніший двигун з лінійки, дволітровий турбодизель на 150 сил та 370 ньютон-метрів обертального моменту, які, щоправда, оснащують виключно механічною коробкою передач. І якщо при виборі машини, наприклад, для себе чи для родини, на перший план виходять емоції, дизайн, задоволення від керування та комфорт, то у виборі машини для бізнесу керується геть іншими критеріями. Тут головне – раціо, а це насамперед надійність та вартість володіння автомобілем, яка складається із 4 аспектів. По-перше, це вартість нового автомобіля. Комерційна лінійка ProAce має абсолютно адекватну ціну, зважаючи на те, що це Toyota. По-друге, це витрати на пальне, бо, як ми вже дізналися, мотори тойотівських венів надзвичайно економічні. По-третє, це витрати на сервіс. А сервіс, як ми знаємо, це ще одна фішка японської марки. Широка дилерська мережа, гарантія 3 роки, збільшені інтервали ТО, асистанс, доступність та якість технічного обслуговування – це все Toyota. Та четверта і, мабуть, найголовніше – це вартість на вторинному ринку. І як в цьому аспекті покаже себе комерційна техніка від Toyota, покаже час. Але, як доводить практика Toyota, ще й повільніше за європейських конкурентів втрачають у ціні з роками. Тож я, як представник дрібного бізнесу, піду обирати автомобіль для нашої знімальної групи.